Квитки до перемоги. Лише за кілька годин українці придбали 1000 благодійних проїзних документів на перші рейси до міст, що вже визволені будуть і що будуть звільнені від окупантів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Благодійну акцію запустили «Юнайтед-24» разом із «Укрзалізницею». Продають квитки до Сімферополя, Донецька, Луганська, Маріуполя та Херсона. Причому лідером попиту виявився не щойно звільнений Херсон, куди потяги їздитимуть уже найближчим часом, а Сімферополь. І докладніше про все це розпитаємо у Олександра Шевченка, керівника з пасажирських комунікацій «Укрзалізниці». Пане Олександре, добрий день. Доброго дня, студія. Отже, квитки до перемоги вже у продажі, купити їх може кожен охоче, як ми вже сказали. Але для початку хочеться дізнатися, розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла ідея такої благодійної акції? Чи є в неї якийсь конкретний автор і що надихнуло? Ви знаєте, ця ідея, вона народжувалася ще в процесі створення потягу до перемоги. Як ви знаєте, ми створили цілий потяг з 7 вагонів, кожен з яких присвячений одній з окупованих територій. І оскільки по мірі курсування цього потяга, а він у нас курсував вже по всій країні, і навіть за межі країни, вже в Молдову курсував, по мірі визволення території України, у нас деякі вагони вже, скажімо так, представляють території, які не є окупованими. Це Харківщина, тепер Миколаївщина, ще по суті. Відтак народилася ідея, що абсолютно правильним було б виправдати очікування українців про повернення додому і допомогти тим самим, оскільки ми збираємо кошти на шатли, які допоможуть нам евакуювати людей з деокупованих територій, і тим самим допомогти якраз евакуаційним процесам, тому що залізниця, по суті, є одним з лідерів в країні якраз от за всьому процесі евакуації, да, тому що з перших днів війни ми евакуювали 4 мільйони людей, а з них 1 мільйон дітей, і в принципі продовжуємо це робити сьогодні, тому що евакуаційні рейси вони продовжують курсувати, а в ті точки, куди не можуть доїхати поїзди, нам треба доїхати автівками. Відтак от саме на них ми беремо, ми збираємо зараз кошти за допомогою «Юнайтед-24» та квитків до перемоги. А розкажіть, будь ласка, як можна буде ними скористатися після деокупації міст? Який саме механізм? Вони ж, я так розумію, без дати? Так, а вже ж вони без дати, тому що дата початку курсування, вона залежить не тільки від «Укрзалізниці», як ви розумієте. Відтак ми чекаємо дозволів військово-цивільних адміністрацій, Міністерства оборони України, ну і, власне, звільнення остаточно всіх цих територій, тому що от зараз от чекаємо рейсу на Херсон, і думаю, це станеться вже там найближчими днями. Відтак, в будь-якому разі «Укрзалізниця» буде першою, хто повідомить про цей рейс. Ми одразу сповістимо всіх пасажирів, що от, наприклад, там завтра ми вже вирушаємо до, умовно кажучи, до Сімферополя. І тоді першим же потягом ми поїдемо якраз цими вагонами до перемоги, які символізують героїчну боротьбу українців на цих територіях. А, тобто для власників цих квитків будуть якісь окремі вагони, чи як це працюватиме? Абсолютно вірно. Ага. У нас є потяг до перемоги. Це 7 вагонів, кожен з яких присвячено одній з окупованих територій. Вони розписані художниками, вони несуть собі певну ідею. Відтак, цей потяг, він не стане першим, який заїде в усі деокуповані території. На них і відкритий продаж зараз, от станом на зараз, вже пройшло трошки більше, ніж доба з моменту відкриття продажів, 1900 квитків вже маємо проданих, то майже 2000, да, наближаємось до цієї цифри. Відтак, ми розуміємо, що попит величезний, як ви самі сказали, Сімферополь поки що в лідерах, дещо, можливо, неочікувано, але і Херсонський рейс вже фактично повний набрався, відтак ми чекаємо цього дозволу офіційного і вже от буквально, я думаю, днями поїдемо до Херсону. Скажіть, а чи можна купити ці квитки з-за кордону, приміром? І, до речі, скільки вони коштують? Різні, ну, оскільки це, ми говоримо не про вартість квитків, а про величину благодійного внеску, тому що це ж не прив'язано до звичних тарифів «Укрзалізниці», тому що ми говоримо саме про інвестицію в закупівлю цих шатлів, які допоможуть нам в евакуації. Відтак ми встановили символічні вартості від 1 до 5 тисяч гривень, які людина може задонатити на «Юнайтед-24» і отримати, відповідно, квиток класу плацкарт, купе або СВ, в залежності від вартості, від величини донату. Відтак, зараз ми бачимо, що от купейні
купейні квитки, вони користуються найбільшим попитом, їх найбільше розбирають. Ну, власне, за необхідності завжди можемо призначити ще в рейси і додати ще вагонів. Угу. А цей список маршрутів, він уже остаточно усталений, чи, можливо, він ще буде змінюватися? Я думаю, що буде змінюватись. Я думаю, що ми зможемо і додавати сюди рейсів. Ну, знову ж таки, тут не хочу анонсувати до офіційного анонсу «Укрзалізниці». Я думаю, що певні новини ще будуть про нові сполучення. Угу. А якийсь зворотний зв'язок у вас є із покупцями цих квитків? Ну, чи відомо вам, як люди реагують на цю ініціативу? Ми вже пасажирів побачимо безпосередньо у вагонах «Укрзалізниці», тому що ну, ми з ними не вступаємо в переписку в даному випадку. Але ми розуміємо, ви питали до цього про пасажирів з-за кордону. Вони є, тобто є бажаючі придбати ці квитки як символ. І ми розуміємо, що навіть велика частина тих людей, які придбали зараз ці квитки, вони не обов'язково навіть поїдуть цим рейсом, тому що для них це більше символ. От я маю цей квиток, і це буде перший рейс до деокупованого Маріуполя, наприклад. Ну, це багато чого варте, особливо для людей з Маріуполя, де і для нас саме, для залізничників, тому що, як пам'ятаєте, у нас там своє депо так було. Відтак, все це плануємо повернути, так чи інакше, і теж вже чекаємо, коли ж ми нарешті цим першим рейсом потягом до перемоги заїдемо і в Маріуполь, і в Донецьк, і в Луганськ, так, і в Сімферополь. Ми вас зрозуміли, пане Олександре, на жаль, наш час закінчився ефірний. Дуже раді були вас бачити. Дякую, що знайшли для нас час. Це був Олександр Шевченко, керівник із пасажирських комунікацій «Укрзалізниці».